друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ющенко тепер дуже частий гість різних передач та бажаний гість в США, де він, за даними джерел, буде створювати свою нову прозахідну силу. Американцям потрібен перевірений партнер, і от третій президент України Віктор Ющенко пригадав, що російський президент Володимир Путін формував занадто небезпечну політику до нашої країни. Про це він сказав інтерв'ю «Сніданку з 1+1». Очевидно, я ненавиджу Путіна. Того Путіна, з яким я спілкувався, вже немає, я не можу пригадати жодної некоректності до України. Перший злам потрібно брати від Мюнхенської конференції 2007 року. Путін там виступив абсолютно нахабно, з колосальними претензіями, звертаючись до учасників конференції. Меркель каже мені, що він говорить? Вона це сприйняла з диконством. Чесно кажучи, в мене є образа на Меркель. Вона тоді запропонувала європейському світові і особливо Росії згубну політику, сказав Ющенко. У межах візиту в Київ у березні 2005 року президент Росії Володимир Путін був у гостях на дачі третього президента України Віктора Ющенка в Нових Безрадичах. Путін звернув увагу на старовинну українську піч, яку Ющенко перевіз із Західної України та зібрав у Нових Безрадичах. Це зовсім інша атмосфера і в хаті тепло. І перше, що Володимир Володимирович зробив, зайшов, став у притул до печі. Це піддоння таке, де горщики ставлять каструлі, а потім їх засовують далі у піч. У притул до нього став, оперся, поставив руки на комин і стоїть. Я б зараз сказав, якась медитація, і це було довго. Ну, зараз я розумію, що час розтягується, але я думаю, секунди 10-15 точно не говорив, а став щось про своє. Я думаю, що щось там у нейронах пробило, бо для мене це було чутливо. Для мене це було приємно і дивно, що такі сторінки, до яких він тяготить, і я щось можу зрозуміти, що робиться в голові, які бажання, розповів третій президент. Він зазначив, що глава Кремля розпитував його про кахлі, які виготовляли майстри у Косівському районі Івано-Франківської області. Ці історії також зачепили Путіна заживе, сказав Ющенко. Він згадав, що майстриня-керамістка прикрашала кахаля цитатами з Тараса Шевченка, і він попросив перед приїздом Путіна перечитати написи на плиті, щоб Путіну не потрапили слова про москалів. І я розповідаю ці історії, бо це все ручна робота, а він розповідає, що у нього будова йде, він теж щось будує під Москвою. Це хороший очах. Я попросив, щоб хлопці всі прочитали ті кахлі, щоб там, бо в Тарасика є і круті слова про москалів, ну логіка нашої зустрічі, Діма, була така. Я розумію його ставлення до України, для нього це та територія, яку він хотів бачити у зоні свого впливу. Я добре розумію його відношення до мене, бо перед ним сидить не той президент, із яким він хотів би мати справу, розповів український президент. В той же час львів'янин Зіновий Бобрицький щодо цього пише наступне. Ми вже повідомляли його думку в попередніх відео, хочемо нагадати ще раз. Поява на політичних загонах в Вашингтоні з приводу законопроєкту про перемогу України колишнього президента України Віктора Ющенка – дуже поганий знак для Зеленського. Це означає, що США шукало нейтральну політичну постать для початку якогось політичного процесу, а недавно він зустрічався з Джонсоном. США ювелірно блокує можливості сепаратних угод зі сторони Зеленського, починаючи повну ревізію використання коштів США, її партнерів і власних державних коштів України, представивши двопартійний проект резолюції Нижньої палати представників США щодо позиції Палати представників стосовно умов перемоги України. Головна суть проекту – чітке визначення поняття закінчення конфлікту перемоги України, повернення всіх незаконно окупованих Російською Федерацією міжнародно визнаних українськими територій. Попередня позиція США – Україна сама визначить параметри своєї перемоги, відкинуто після скандалу з паливом, Держрезервом і приховуванням інформації The Informer. Резолюцію «Перемога України» зареєструвало у Конгресі США. Співавторами документа виступили члени Палати представників Конгресу, голова Гельсінської комісії республіканець Джо Вілсон та демократа Стів Коен. Під час презентації також був присутній третій президент України Віктор Ющенко з дружиною Катериною. Резолюція також передбачає притягнення представників російської влади до відповідальності за цю війну та встановлення справедливості для жертв злочинів Росії. Український парламент не планує схожу ініціативу. Планував, але все заглохло на рівні обговорення в кабінеті Єрмака. Як каже полковник Роман Червінський, в інтерв'ю вище керівництво нашої держави було не готове до її подальшого існування після 24 лютого 2024 року. Тому бекання не на часі, проїбалі. Моряків мали віддати за рішення міжнародного суда, але вліз Зе і обміняв їх Цемаха. Фортеця Бахмут – зручне місце для знищення політичних опонентів і свідків злочинів. Що трапилося
зустрілося із Дмитром Штаньком, який записував брата Єрмака, як він загинув у Бахмуті. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!